До нашої студії уже завітала комунікаційна менеджерка проєкту «Твоя кров, моє життя, наша перемога» Каріна Роханська. І з нею обговоримо детальніше. Добрий вечір, слава Україні. Чому саме старшокласників обирали цільовою аудиторією цього проєкту? Тому що потенційний донор крові – це повнолітня особа. Це більше на майбутнє? Насправді нашою цільовою аудиторією є школярі. Тобто просто ми розпочали з старшокласників. Але ми маємо на меті залучити до ось цих уроків крові і школярів 9-х, 10-х, 11-х класів, і молодшого шкільного віку, тобто з 1-го по 4-й клас. Загалом охопити всю школу. Чому це важливо? Тому що школярі, перш за все, для того, бо вони потенційні донори за кілька років. І якщо вони розумітимуть, чому це важливо, вони, там, коли їм виповниться 18 років, тому що вік донора, він з 18 по 65, вони розумітимуть, чому це важливо, і в них не виникатиме таких, типу, міфів, вони вже будуть розвінчені ще з часу школи. А чому загалом ми взялися за цю просвітницьку діяльність в контексті школи? Тому що для нас важливі і діти, і їхні батьки, і їхня родина. Тому що дитина приходить зі школи і ділиться тим, комунікує, що почула, комунікує зі своєю сім'єю вдома. Тобто, і в неї там, в мене, на жаль, ще немає дітей, але загалом, типу, в мене є сестра, я пам'ятаю, коли вона поверталася додому зі школи, і ми розмовляли про те, що ми не займали сьогодні в школі. І мені, наприклад, інформація про те, що сьогодні в школі вчителька біології розповідала про те, хто такий донор, чому важливо бути донором крові, це було б цікаво, як мінімум. І як доросла людина, яка здатна до рефлексії, я би подумала, раптом і мені варто стати донором, чи можу я? От тому нам важливо приходити в школи і комунікувати це з дітьми, аби вони про це комунікували далі. Ну і, в принципі, це такий вік залишається там декілька років до того, аби потенційно стати донором, і є ще шанс зробити там вибір для себе, або зрозуміти, що є хвороби, які заважатимуть донорству, або що я маю вести отакий спосіб життя, тому що я хочу в майбутньому здавати кров. Ну це ж не просто прийшов і здав, це потребує підготовки, розуміння, відповідальності, і ну це все потрібно усвідомити. В якому форматі ці уроки відбуватимуться? Чи це буде у кожній школі, чи це буде факультатив, де збиратимуть усіх учнів почергово, наприклад? Як це буде надалі? Насправді ні, це не факультатив. Хочу вас повісти, що цього тижня ми презентували цю освітню ініціативу. І в рамках цієї презентації в нас відбувся перший тренінг. Урок, так? Так, і перший урок, і відбувся тренінг для вчителів біології. Тобто наша, якщо ми це говоримо... Це буде в межах курсу біології. Так, тобто в сенсі, в контексті освітнього процесу, як вчителів, як предмету біології, як основи здоров'я надалі, як громадянська освіта, тому що це все вміщається в цю тему. Насправді, уроки крові – це дуже гнучка ініціатива, вона може бути впроваджена протягом усього року. Тобто і вчителі, тобто школа, і вчителі вже самі вирішуватимуть, як їм це впроваджувати в освітній процес. Коли саме? Тобто, чи в вересні, чи в жовтні, там, не знаю, чи в грудні, як їм пасуватиме в контексті, знову ж таки, типу, у них ж є там план на рік. От відносно цього вони самі впроваджуватимуть цей урок. Це може бути один урок, це може бути блок уроків. Ми, як команда проєкту, спільно з управлінням освіти підготували для вчителів біології презентації, програму уроку, а також інформаційні такі плакати, які, я сподіваюся, наступного тижня вже з'являться в всіх школах Львова. Тому що, чи ви питали, що це на всі школи? Так, це йдеться про всі 127 шкіл нашої громади. Ну, ми для себе декларуємо, що надалі ми вийдемо на область і далі будемо масштабувати цей проєкт. Ну, власне, серед його організаторів Donor.ua, тому це можна по всій Україні також впроваджувати. А з досвіду спілкування з молоддю, що вони вже знають базово про донорство? Чи знають, яка в них група крові, наприклад, тому що для декого це взагалі невідома інформація, навіть у свідомому віці? Скажу так от, в нас був відкритий урок вівторок в 62-й школі, але насправді це був не наш перший урок крові. Mm-hmm. Наш перший урок крові, такий тестовий, відбувся навесні. Його проводив донор, бо цей урок у вівторок проводила пані Ірина, засновниця донор.ua. Mm-hmm. А урок навесні проводив пан Тарас,
донор з досвідом, який регулярно здає кров. Це трохи інший формат, це дуже цікаво. Ми сподіваємося, що впроваджуючи цю ініціативу в школах, ми зможемо комбінувати. Тобто ми зможемо комунікувати, ми як проєкт зможемо комунікувати між донорами і освітнім процесом, які зможуть допомагати вчителям робити це не тільки один урок, а і надалі серед року. Ось. Чи знають, яка група крові? Ні. Не знають. Дуже часто навіть дорослі не знають, яка в них група крові. Тому що в нас є мобільний автобус крові, який курсує містом. Ми ним їздимо будь-куди. На Сихів, Рясне, байдуже. Люди не знають, яка в них група крові. Люди не знають. Дуже часто люди підходять до нашого автобусу і питаються, чи можуть вони здати кров. Ти з ними комунікуєш, там, чи вживали ви вчора алкоголь. Ні, але я ж можу здати кров. Не можете, тому що є певна дієта донора. І люди, насправді, на жаль, не дуже освічені в контексті донорства крові. І мета нашого проєкту – саме популяризації донорства крові, перш за все, у Львові. Як ми сподіваємося, що досвід Львова допоможе Україні, я не знаю, розширити розуміння того, як потрібно популяризувати цю тему. Та процедура донації, вона триває менше часу, ніж підготовка до цієї донації. Це та відповідальність, про яку я говорила, що там і харчування має бути відповідним, і психологічне навантаження, і фізичне також треба виключити, і певні продукти взагалі не можна вживати, як от алкоголь, не можна горіхів, бананів, молочного і так далі. А ми розуміємо, що для таких уроків якоїсь особливої матеріальної бази не потрібно, достатньо роздруківок, про які ви говорили, і знань, які матиме викладач біології, але тим не менше, це додаткове навантаження на викладачів. Чи ви залучаєте якесь фінансування для цього проєкту, і звідки воно, якщо так? Взагалі фінансування на проєкт як таке є, додатково безпосередньо на освітній процес – ні, тому що ми це реалізовуємо спільно з управлінням освіти. Тобто в нас був тренінг, ми провели 2,5-годинний тренінг для вчителів. Вони отримали за це щодо проходження тренінгу сертифіката. Ось, всі матеріали ми їм надали. Це таке, як би це правильно сказати, питання донорства крові в контексті впровадження уроків крові в школи, воно є як громадянська певна позиція. Потрібно розуміти, чому саме це важливо. Це за коштом якоїсь громадської організації, благодійників з-за кордону ця освітня програма розроблена? В контексті нашого проєкту «Твоя кров, моє життя, наша перемога» – це все реалізовуючи. Угу. Було б логічним, говорячи про донорство, показати, як воно відбувається. Чи ви з учасниками, школярами, які матимуть уроки донорства, будете відвідувати центри крові, чи знову ж таки покажете їм, як відбувається в бладмобілях ця процедура, щоб вони дійсно наочно зрозуміли? Так, це в нас заплановано, ми плануємо, тому що сам бладмобіль, взагалі наш проєкт, він... Як ви знаєте, у Львові є два центри, де можна здати кров. На Пекарській, обласному і міському. Наш автобус, він співпрацює з міським. Тобто ми плануємо проводити певні екскурсії, певні візити школярів в обласний центр. І рівно так само з нашим автобусом крові. Тут принагідно фінансую нашу наступну донацію, яка буде біля поліклініки на Ловендівці. Це третя поліклініка, це повітряна 99. Тому ті, хто не мають протипоказань і встигають підготуватись до 24 жовтня, можна прийти і здати кров. Ось. І, звісно, так як ця освітня ініціатива тільки-тільки стартувала, то надалі як такого прямого, такого послідовного графіку у нас ще немає в контексті візитів дітей до центрів крові, але ми плануємо. Як мінімум, це було б їм дуже цікаво. Поспілкуватися з тими людьми, які буде черга з донорів, які розкажуть їм, чому це важливо. Це такий досвід, який ніде більше не здобудеш. А про бладмобілі, чи вони себе виправдали, скільки людей долучились до такої ініціативи? Бо це дійсно зручно. Тобі не потрібно нікуди йти, просто знати локацію, де в твоєму районі певного дня буде цей автобус, прийти і здати кров. Не скажу вам, як людина, яка здає кров в автобусі крові, це дуже зручно. Це дуже швидко. Загалом донація займає близько 15 хвилин і плюс черга.
Бо в нас є жива черга, яка чекає, аби зайти. Головна перевага Блат-мобіля, ми таке дуже коротко називаємо, щоб кожного разу не казати мобільний автобус крові, головна його перевага в тому, що ти можеш дати кров будь-де. Тобто ми за час, поки реалізовуємо проєкт, вже зібрали кров в понад 150 донорів. Більшість цих людей здавали кров вперше. Якщо така, таку загальну математику, це загалом на одну донацію близько 55 людей. Колись було більше, колись було менше. 55 людей кожного разу здають кров. Ми збирали кров на Сихові, Вересне, ми біля Ратуші кілька разів збирали кров. Там, біля Лину ми вже двічі збирали кров, там у нас був тисячний донор. Ось, загалом, я як комунікаційна менеджерка, часто буває так, що комунікую не просто координую роботу, а безпосередньо комунікую з людьми, які приходять до нас на донації. Люди часом задають дуже цікаві питання, які ти от... я ж не здаю кров кожного разу, я не можу здати кожного разу. В середньому кожні там 2,5 місяці. 60 днів, але я для себе обрала... Для жінок взагалі рідше, ніж чоловіків, як правило. Ось. А що доводилось, що ти дійсно найдивніше? Люди задають дуже цікаві питання. В контексті не завжди це питання щодо того, що можна отримати за цю довідку. Бо коли ти здаєш кров, ти маєш право отримати вихідний на один день. Тобто я знаю, що в обласному центрі ти маєш право отримати вихідний на один день і обід, бо там є теж довга кров. Ось. Люди цікавляться, що відбувається з цією кров'ю, що вони можуть це отримати. До прикладу, в мене була розмова одного разу з жінкою, тому що коли ти здаєш кров, тебе беруть 450 мл крові в кожної людини, тому що такий базовий пакет. І плюс у тебе беруть ще кров на 4 прибірки для того, аби перевірити такі базові, хвороби. Так, базові хвороби. Ось, і в мене одна жінка вже після здачі цікавилася, типу, чи повідомлять її, якщо в неї буде хвороба. Звичайно, що повідомлять. Я знала, що повідомлять, але я прокомунікувала це з лікарями. Вони розповіли, як це буває, як часто виявляють. Насправді, частіше буває так, що людям просто відмовляють по певних параметрах, чи вони не дотримались дієт, або в них там, не знаю, підвищений гемоглобін, або якісь хронічні хвороби. Але оцей аспект, що вони не пройшли по 4 прибірках, там, по гепатиту, чи по всіх інших хворобах, це рідкість насправді. Ну, дійсно, це гарна нагода ще й зробити такий чекап організму, безкоштовно отримати гарний настрій і вдоволення від того, що ти долучився до дійсно корисної, важливої справи і допомагати іншим людям руйнувати якісь ще стереотипи довкола донації крові. Дякую вам за вашу роботу, за те, що розповіли про неї в ефірі «Головного за день». Каріна Роханська, комунікаційна менеджерка проєкту «Твоя кров, моє життя, наша перемога».